Вже на Дембелі. Додому із зони антитерористичної операції повернулися 7 бійців 42-го батальйону тероборони. Вояків концертом вітали в художньому музеї. Захід видався патріотичним з українськими піснями, віршами і танцями. Загалом на ротацію вже приїхала майже сотня бійців. До цього хлопці провели 11 місяців в зоні АТО. Пройшли Іловайськ, Савур-Могилу, Вуглегірськ, Дебальцево. Повернення додому чоловіки раді, проте шкодують, що поки не здобули перемоги. Довго не вірили, що взагалі повернувся додому, ще вже вдома там, через якесь время прийшло поняття, що повернувся. Ну а що? А по-серйозному повернулись без перемоги, це ще повертання не те. Первым командиром батальона був капітан первого ранга Алеференко Юрій Борисович. К сожалению, он погиб. Также погиб заступник командира батальона по работе с особым складом майор Степанов Владимир Иванович. Вот, под Дебальцев он погиб, Юрий Борисович погиб в районе города Мариуполя. Ну, сейчас люди возвращаются с востока на ротацию.